Коротше, ми ще не почали знімати, нас вже виганяють. От що означає дисципліна. Карпати, Львів тут. Слава Україні, товариство! Львівські Карпати продовжують підготовку до старту змагань чемпіонської групи в першій лізі України. Сьогодні ми з командою приїхали на тренування Львівських Карпат для того, щоб подивитися, як відбувається підготовка, а також поспілкуватися з самими футболістами. Сьогодні в випуску ви дізнаєтеся все, що варто знати про Карпати. Скільки кілограм набрав за зиму? Чи тренувався, чи дотримувався спортивного режиму? Як відбувалося? Буду відвертий, нуль. Нуль? О, всі, ну, от я з ким не говорю, всі кажуть нуль. Навіть трошки менше, ніж було, коли я від'їжджав, коли нас останній раз замірювали, тому правильно, харчувався, тренувався. Салатики, авокадо, тости. Які салатики? Коли ніхто розуміє, що... Олів'є, ну, понятно, так, зрозуміло. Так. Якби ти був в Реал Мадриді, хто би ти був з Реал Мадриду? Адміністратор. А що, ти не претендуєш на полюбі? Бачу себе, адміністратор. Ти бачиш себе там, подобались би тобі м'ячі, ну, там оці всі там, штуки. Так. Дивимося унікальні кадри Мирона Богдановича. Колектив вітає з ним народження. Мене запросили на днюху. Зараз команда пропонує зробити коридор для Мирона Богдановича. Я не знаю, що це означає, але я думаю, щось пов'язано з новобудовами. Нам дуже приємно з вами працювати, працювати легко, цікаво. Тому ми вам щиро дякуємо за все, що ви нам передаєте, що ви нам допомагаєте. Міцного здоров'я вам, всім вашим рідним. Нехай всі плани, які ви задумали, збуваються. Рухайте тільки вперед-вперед до нових вершин. Всього найкраще. Я так розумію, що ми маємо пробіг. Прошу, Едуард! Що коїться? Здоров'я, миру і перемоги. Щоб ви нас добре чули. Мирону Богдановичу подарили новий айфон. Може він зробить гівавей, я не знаю. Кльово підмітили хлопці. Ті, хто хочуть грати в основному складі, дуже легенько били Мирона Богдановича. Ми намагаємося весь час взяти невеличке бліц-інтерв'ю в головного тренера Львівських Карпат Мирона Богдановича Маркевича, який сьогодні святкує свій день народження, але він постійно приймає вітання, я не можу до нього підійти. Але я думаю, коли це станеться. Ширина! Ширше знімай, я про тебе, Як команда вас привітала? Дуже добре, я їм вдячний. Ну, нас все добре. Щось подарували вам, чи тако чисто рукостисканнями обмежилися? Подарували, дуже гарний телефон. Опа! Дивіться, це Huawei, а ні, iPhone. Так що я їм дуже вдячний. Таке питання. Найкращий подарок то буде вихід в Ашеліт. Вийдемо? Давайте мусим так. Вийти. Мусим вийти. Хто, як не ми, так мовити. Все, дякуємо вам. Мирон Богданович, ми з вами ходимо вже 5 хвилин. Приймайте так, вітання. Це Сергій Нагорняк, я мушу. Мусите, все, дякуємо вам. Так. Мені було трошечки страшно. Я доторкнувся до легенди. Ти скидався на айфон? Ну, звісно. Дивись, сьогодні Мирона Богдановича день народження. Давай тако для нього заспіваємо разом. Незважаючи на походження, я не знаю. Є в Мирона Богдановича день народження. А бачиш, кажу, я такий не по пісням, я все, Максим хоче грати в основі. Незважаючи на походження, в Мирона Богдановича день народження. О, ти попав, бачиш? Йолки-палки, це би тік-ток розвалило. Або ні. Команда тяжко працює. В тік-току. Лайкає це все.
Я хочу зазначити, у вас дуже гарний шарфік. У мене теж такий. Я одружений. Все, я що? Гадаю, що я можу йти. Якщо зараз він забиває, то ти робиш кувирок. Віджимаюся 5 разів. Давай віджимаєшся, а добре. Якщо ні, то ти. Давай. Я тупо, я вчитель фізкультури в дуже бюджетній школі. Нижче, нижче, нижче. Ляля, нижче. Шок-контент. Подумали, що ми риби і хочуть нас накрити сіткою. Футболісти Карпат збираються на рибалку. Яка твоя улюблена закуска до пива? Тунець сушений. Таке, буду відвертий. Ну, частенько буває. Буває. Після треньки літрушечку, хоп, ні. Старенькою, з рибкою. Після треньки, то я би приїхав би плюс пару кілограм, якщо а так, для кожного тренування літрушечку. Якби Карпати були представлені в FIFA, хто би був найсильніший ігрок? Найсильніший ігрок? Равлик. Равлик. Добре. 85. 85. Це що в нього? 85. Ну, рейтинг 85. Швидкість? Ні, про загальний рейтинг 85. Воротарі Карпат ловлять не тільки справжні м'ячі, але й уявні. Будь ласка. Магія. Ну, яка твоя улюблена пісня? Пісні, які мотивують, мені дуже Eminem подобається. Eminem? А ну давай. Lose yourself in the music, the moment you on. If you better never let it go, go. You only get one shot. Тепер ти? Так, ми з тобою того Eminem слухаємо одного і того самого. Ми сьогодні провели тренування з Львівськими Карпатами, подивилися, як готувалися хлопці. Всі заряжені, всі готуються до прем'єр-ліги. Бажаємо хлопцям якомога швидше повернутися до еліти українського футболу. І сьогодні ми побачили все, що варто знати про Карпати.